політичних тем голова парламентського комітету з промислової політики та підприємництва Віктор Галасюк в студії сьогодні. Пан Вікторе, вітаю. Доброго дня. Давайте почнемо з гучної теми. Ви називаєте рішення НКРЕКП, яка ввела окремий тариф на постачання газу і доступ до газової мережі, неприйнятним. Поясніть, чому? Це не просто неприйнятно, насправді це афера влади, бо населення хочуть змусити платити навіть за те, чим люди не користуються. Хочуть ввести так звану абонплату за лічильник, щоб люди платили не тільки за споживання газу, а навіть платили просто за те, що в них підведена газова труба, і платили, виходячи не з обсягів споживання, а з потужності лічильника. Більш того, ці додаткові витрати, вони не будуть покриватися людям субсидіями, бо якщо на тариф розповсюджуються субсидії, то на цю так звану абонплату субсидії не розповсюджуються. Більш того, бідні заплатять за багатих, бо ті, хто мають велике енергоспоживання, скажімо, в селах і свою оселю утеплюють, або ті, хто мають, взагалі не мають лічильників, вони заплатять значно більше. Ті, хто мають великі палаци, вони заплатять менше. Тобто, по суті, влада хоче витягнути з кишені українців з когось додаткових 50 гривень, з когось 100, з когось 150 гривень. Якщо для влади 150 гривень це не гроші, то для людей, які рахують кожну копійчину на ліки, на їжу, це шалені кошти. Тому фракція Радикальної партії категорично проти цієї владної афери. От давайте розбиратися. У Нацкомісії є обґрунтування, чому ухвалили таке рішення. По-перше, це частина вимог Міжнародного валютного фонду. По-друге, це європейський підхід, кажуть у Нацкомісії, який дозволить споживачам зменшити рахунок за газ, в тому числі завдяки конкуренції на ринку постачання. І, окрім цього, споживачі зможуть обирати постачальника газу. Чому вас це не переконує? Розумієте, це чиста пропаганда. Знову і знову прикриватися угодою з Міжнародним валютним фондом чи європейськими стандартами, коли сьогодні ціни на газ в Україні, німецький хаб плюс, ціни на вугілля намагаються поставити Роттердам плюс, намагаються ввести цю абонплату за лічильник, а зарплати сьогодні в Україні, вибачте, Гондурас мінус. Тобто це категорично неприйнятно. Більш того, ці кошти вони підуть олігархам. Ви знаєте, скільки облгази запропонували додаткової виручки отримати від цього? 24 мільярди гривень. От в мене питання, як може бути вигідно людям, коли облгази додатково зароблять 24 мільярди гривень, достануть з їх кишень? Тому ми категорично проти, ми вимагаємо, перше, відмінити цю постанову НКРЕКП, друге, повністю замінити склад НКРЕКП на чолі з Дмитром Вовком, третє, завтра в парламенті, щоб Дмитро Вовк звітував, якщо це не відбудеться, то фракція Радикальної партії буде блокувати трибуну, бо годі грабувати українців на догоду сировинним олігархам. До речі, цих дій може і не знадобиться, адже прем'єр вже сказав, що втрутиться у це питання. Це не залежить від прем'єра, це залежить від Дмитра Вовка, НКРЕКП, якого призначив президент, тому це вертикаль відповідальності президента України. От ви ж згодні, що НКРЕ просто виконує закон України про ринок природного газу, який же ухвалила Верховна Рада. Чому ви не обурювались тоді, коли його розглядали в сесійній залі? Фракція категорична, фракція Радикальної партії виступила категорично проти цього закону. Це раз. Два. Сьогодні ми зареєстрували постанову про виправлення тієї помилки, які припускається сьогодні НКРЕКП, про скасування цієї постанови. Три. Сьогодні Олег Ляшко подав в позовну заяву до суду на Дмитра Вовка, на НКРЕКП щодо відміни цієї ганебної афери. Тобто, по суті, справи хочуть зібрати останні копійки з найменш забезпечених верств населення, заставити їх платити більше, а ті, хто мають величезні палаци, вони будуть платити менше. Це несправедливість, це не європейський підхід, це не відповідає інтересам України. Ваша позиція зрозуміла. Давайте ще одне питання обговоримо. Сьогодні МВФ має розглянути питання надання Україні мільярда доларів кредиту. Ви досить скептично налаштовані. По-перше, вважаєте, що це не рятує українську економіку, а по-друге, вважаєте, що умови, на які погоджується Київ, неприйнятні. Та хіба відмова від співпраці не погіршить економічну ситуацію в Україні? Розумієте, МВФ не надає благодійної допомоги, а ті кредити, які надають, вони коштують для країни не тільки відсотків, під які вони надаються, а вони коштують таких додаткових умов, які від України вимагає МВФ, які є абсолютно неприйнятними. Ціною цих кредитів може бути майбутнє країни. Ви подивіться, одна з вимог МВФ, яка зафіксована в тому меморандумі, який є секретний, але журналісти його друкують, ми не знаємо, чи він справжній. Так от, одна з умов,
умов – це не підвищення соціальних стандартів в країні. Тобто підвищили ціни на газ, на електроенергію, на тепло, вводять ще плату за лічильник по газу, а при цьому кажуть, що заморозити соціальні доходи населення. Це абсолютно неприпустимо. Зарплати і пенсії мають індексуватися і підвищувати для того, щоб формувати внутрішній попит, щоб ми розвивали українську промисловість і жили на податки з розвитку, а не на закордонні подачки. Бо сьогодні дають кредити, завтра країною будуть керувати взагалі ззовні. То що ви пропонуєте? Відмовитись від кредиту? Ми пропонуємо, якщо сьогодні ухвалять позитивне рішення? Ми пропонуємо реальну альтернативу. Ми, до речі, сьогодні з Олегом Ляшком звернулися з офіційним відкритим листом до президента, прем'єр-міністра, голови Нацбанку, голови Верховної Ради, запропонували антикризовий план розвитку економіки України, який дозволить не тільки повернути ті кредити, які взяті в МВФ, а самим через кілька років надавати такі кредити іншим країнам. Бо українці дуже багата нація, тільки треба керувати країною в інтересах суспільства, а не в інтересах МВФ, якихось інших країн чи сировинних олігархів. Дякую за розмову. Гостем студії сьогодні був голова парламентського комітету з питань промислової політики Віктор Галасюк.